Привіт, я Айдук, ви на моєму каналі. Сьогодні субота, ну в мене субота, причому субота перед Великоднем. І я вирішив в життя втілити принцип, якщо не можеш допомогти по господарству, то принаймні не заважай. І вирішив трошки майнути з хати. Ну і використати цей час максимально корисно, наскільки це можливо, і познімати для вас цікавий контент. За непідтвердженими, ну принаймні мною непідтвердженими, бо я не шукав профлінки, даними в списку ЮНЕСКО територія України вважається такою, на якій чи не найбільша в світі концентрація замків і фортець. Ну, принаймні Західна Україна так точно, я охочу в це вірю. І мені вже певний час не дає спокою один факт. Ну, відомі замки там 14-17 століття, їх багато. Але справа в тому, що фортеці тут, укріплені пункти, будували значно раніше, на тисячі років раніше. І ось про них ми майже нічого не знаємо, їх тут теж багато. І сьогодні ми їдемо недалеко від Кам'янця, в місцину, де ми вже з вами неодноразово були, до Дністра, і поговоримо там про укріплення, яким приблизно 5 тисяч років. Привіт! Це Ігор Олександрович Старенький, ведучий науковий співробітник нашого музею-заповідника, археолог, просто хороший хлопець. І на відміну від Петра Анатолійовича, з яким ми вже знайомі, в нього є великий бонус, в нього є велосипед. На саму високу точку виїхали. Дуже мені шкода, що камера не передає цей запах. Ці дерева, які цвітуть, які йдуть вздовж цієї траси, це бомба. По велосипедним міркам це зовсім недалеко, десь 20 кілометрів, дуже менше, думаю, 17-16 в один бік. Герой Жванець, ну, село Жванець Кам'янець-Подільського району. Звідси ми, власне, починаємо. Не то, що починаємо, у нас тут і основна мета нашої поїздки, просто що треба буде трохи зараз її до неї добратися, скажімо так. Жванецький замок 15-18 століття. Звідси ми починаємо. Основна тема сьогоднішньої нашої розвідки – це Трипілля. Мене особисто найбільше цікавить трипільські укріплені поселення. Одно з них недалеко від нас, недалеко від Кам'янця, в селі Жванець. Хто любить, хто знає наш край, то, я думаю, вже впізнав цю місцину, рештки Жванецького замку.
Колись знімлю про нього окреме відео, коли до мене дійде натхнення. Щось я поки не знайшов нічого такого, що мене надихнуло. Зараз мова не про Жванецький замок, а про Жванець Щоуп. Ось цей такий щучий ніс, напівострів. Мало хто навіть в Кам'янці знає, що на ньому досить унікальне поселення пізнього Трипілля. І чим воно унікальне, зараз Ігор Олександрович нам розкаже. Тут я передаю йому слово. Ну ось перед нами, власне, знаходиться одне з надзвичайно відомих в Україні поселення біля села Жваниця, урочище Щоуп та урочище Лисогора. Тут у нас нашурування представлені чотирма періодами. Найдавніший – це в нас ранні Трипілля, Трипілля етапу А, зокрема, Тамарою Мовшою було досліджено і житла цього періоду. Виділяється в нас два етапи пізнього або фінального Трипілля, етапу С2. Це, власне, перший брензенська група етапу С2, яку Тамара Григорівна Мовша виділила і назвала як Жванецьку групу, оскільки вона займала проміжне становище між пам'ятками типу Крутобородинці-2 та Вихватинці, відомий могильник Вихватинецький. Назвавши Жванецькою групою, відповідно від цього пам'ятка отримала статус епонімної, тобто від неї бере назву ціла група Трипільського періоду. Хоча, знову ж таки, на сьогоднішній день більш прийнято називати все-таки не Жванецька, а Брензенська. Очень інтересно, нічого не понятно. Давай так, спочатку. Тобто, вибачу, перебуваю, але я просто хочу, щоб сам зрозуміти. Для тебе, як археолога професійного, це все зрозуміло і круто. Для мене це все така трошки китайська мова. Тобто, у нас чотири шари. Так. Найпізніший це в нас чорноліська культура 9-8 століть до нашої ери. Два і три періоди Трипілля. Ранні і пізні Трипілля етапу С2. Трипілля – це археологічна культура, яка 3000 років займала. Між найнижнім шаром і найверхнім – це який у нас період часу виходить? Це в нас починаючи від 6-го і закінчуючи початком 3-го тисячоліття до нашої ери. Тобто тут якраз ще саме цікаве – від найраніших пам'яток до найпізніших пам'яток. Вони без перерви існували? Ні, перервано ми маємо етап А, далі ми не маємо Б1, Б2, С1 і вже одразу С2. Тобто найраніші трипільські пам'ятки і найпізніші трипільські пам'ятки. І між ними десь тисячу років? Між ними десь близько 2500 років. 2500 років. Тобто, грубо кажучи, жили римляни, а потім пішли пластикові пакети. Абстрагуючись, на сучасний манер можна сказати, в принципі. Це зрозуміло, це дуже цікава тема для археологів, тому що багатошарове поселення. Мене найбільше зацікавило в цій історії укріплення тут. Ми зараз туди перейдемо, просто ми так ніби здалека вирішили подивитися спочатку. Наскільки укріплені поселення Трипільські характерні для нашого регіону і характерні взагалі? Бо ми от з Петром були в Кам'янці, він говорив, що є Трипільські укріплення на місці Кам'янецького замку. Тут взагалі унікальні дві лінії валів і ровів, і ще й вони викладені каменем, про що я пізніше буду з Ігорем говорити. Наскільки це унікальне явище? Ну ось, власне, чому ми спочатку звідси, ось тут навіть видно, які розкопи залишилися після досліджень Тамари Григорівни. Ну, ще ось бачимо. На нижній частині, трішки вище, посередині. Це розкопи, це не рештки будинків, так? Ні, це розкопи, круто, які проводилися починаючи з 1961-62, потім перерва до 67-го. І копали останній польовий сезон, відбувся 1979 року. З того часу і до сьогодні пам'ятку ніхто не копав. Дійсно, тут ми маємо унікальну річ, це укріплення. Причому укріплення двох періодів. Загалом трипільці довгий час укріплення не будували. Ми маємо випадки, коли на етапі Б1 будувалися укріплення трипільського періоду. І маємо надзвичайно поширені на етапі С2. Тут якраз репрезентований саме етап С2, фінального пізнього Трипілля. Це десь близько 300-2800 тисяч років до нашої ери. 5 тисяч років тому. Так. Чому, власне, характерне будівництво укріплень саме для цього періоду? Оскільки це вже відбувається період занепаду трипільської культури і відбувається потужна експансія прийшлих племен доби бронзи. В першу чергу це нас ми можемо назвати культури шнурової кераміки
і культура кулястих амфор. Порівняно з трипільцями вони були значно агресивнішими. Вони вибирають ось такі скелясті останці, високі останці. До прикладу, на території Кам'янеччини ми можемо говорити про укріплення трипільського часу, окрім Жванця, де ми зараз знаходимося. Це на території Старого замку в Кам'янці-Подільському. Це Кармелюкова гора, де представлений етап Б1 та етап С2, Горденевська група, яка тут же ж є в Жванці. І ще ми можемо говорити про трипільські городищі в районі сіл Привороття, Подільське. Тобто ось туди вже в сторону більше Старуш. І вони всі укріплені? Так. І теж кам'яні вали? Ні. На превеликий жаль, ми не можемо сказати, як саме виглядали укріплення трипільської культури на Кармелюковій горі, оскільки там теж скрізь камінь, і він масово використовувався, і не характерне для давньоруського часу будівництво кам'яних основ будинків, там присутнє. Можемо припускати, що там теж використовувався камінь. Тут ми маємо унікальний випадок. В ході досліджень було відкрито оборонні укріплення двох етапів. Спочатку дослідили С2 Горденевської групи, тобто це заключний, фінальний період вже трипільської культури. На ньому вона припинила своє існування. Це великі, достатньо високі вали та рови, причому що рів, що вал, вони облицьовувалися сланцем місцевим. Коли вони видобували рів, вони діставали сланець. Нижня частина рову являла собою природню скельну вже основу, продовбану. Вище, де йшло нашарування ґрунту, вони обкладали цими плитняками сланця. Так само вони обмуровували і вал. Причому, що цікаво, за валом постійно слідкували. Про це свідчить те, що йде шар сланцю, над ним йде прошарок стерильного ґрунта і знову йде шар сланцю. Тобто такий... Двошарове таке покриття. Ми туди зараз перемітнемося. Такий собі торт Наполеон. Туди зараз перейдемо і там вже детальніше про це поговоримо. Хто відкрив, як? Я знаю, що ніби там школярі, школьні. Так, 1959 року Борис Миколайович Кушнір, який пізніше викладав в університеті. Кам'янець-Подільський університет, так. Історичний факультет. Хто пам'ятає Кушніра Бориса Михайловича. Михайловича, я не пам'ятаю, Бориса Михайловича, привіт. 1959 року він працював вчителем школи, вчителем історії в школі села Жванець. І разом з школярами цієї школи він відкриває, власне, перше це поселення. Через два роки, 1961 року, сюди приїжджає Тамара Григорівна Мовша, яка розпочинає дослідження. І в нас є, власне, фотографія. Мама школу пішла ще в першому році. Є фотографія 1961 року, коли під час початку проведення досліджень стоять Тамара Григорівна Мовша і Борис Михайлович Кушнір на цьому городищі розмовляють між собою. Власне, його відкриття городища саме належить Борису Михайловичу Кушніру, а дослідження Тамарі Григорівні Мовші. І що варто зазначити, більшість на сьогоднішній день матеріалів залишається досі неопублікованими. І де вони знаходяться? Знаходяться чи документація, знаходиться в Інституті археології, відповідно, в науковому архіві. Більшість матеріалів, включаючи законсервований горн, музеїфікований, знаходяться в Національному історико-етнографічному заповіднику Прияслав. Зараз ми виїжджаємо з замку і ось цією от стежкою спускаємося до річки, як ти казала, називається? Кармелітанка. Кармелітанка. Назви тут ніби не знаєте. І виходимо, власне, на саму територію городища, і там про нього більш детально. Ми в обхід замку, бо цього всього подивіться, які тут краєвиди. Замок з північного боку, річка Жванчик і той об'єкт, який нас цікавить безпосередньо напроти нього. Це просто бомба. Кажу, дороги тут трошки екстремальненькі. І забори такі. Замку. Замкові, за замку. Забор з замку. Подільський тип забору. Виходжу. І все цвіте.
щовп, да, чи як називається? Щовп і лиса гора. Останок він називається? Як? Останець. Останець. Щось в мене погана пам'ять останнім часом на такі речі. Зараз треба засилфачитися. А я, до речі, навіть не пам'ятаю, коли ти останній раз був. Дуже давно. От саме з цього боку. А що це за дорога там? Це кар'єр туди заїжджали, чи що? От іменно на цьому. Так. Да. Останній раз, що було, коротше, там була якась лавочка, столик навіть внизу. Археологи? Зараз з боку видно. Це там добували каміння? Це кар'єри вже пізні. Це вже радянського періоду. Сюди спеціально протрасували дорогу, навіть часткову дорогу і часткову кар'єру. Значна частина поселення була знесена. Прекрасно. І коли добували... А оце ми цією дорогою ждемо, так? Ну, з цією дорогою піднімали камінь наверх. Вона переходила на ту сторону, і по там брід? Язику піднімалась по станцію наверх. Мене турбує одне питання. Як ми маємо тут переправитися? А ось зараз у нас стежка. Куди? А, там? Наліво. І то ми не йдемо, так? Наверх, через струмок, кармелітанку. Слухай, я таке бачив зображення в інтернеті. От той такий, ніби як виступ, самий верхній, да? Угу. Що це ніби той самий вал рів, да, Трипільський? Тут їх два. Ну їх от звідси видно чи ні? Ні, ми їх вже зверху краще будемо бачити. Ну то не воно. Бо є от зображення, що от та така от найвища точка, то це якраз от той вал. Є теж укріплення, але основні укріплення прикривали його з напільного боку. Тобто це аж туди? Да. Ого, то це настільки воно велике? Ну, повністю ось цей останець закривали укріплення. Ну цей останець, це десь гектар з лишнім площі. Треба. Люблю ці офроли. Так, такий подвиг і мене чекає. Зараз я спробую його зафіксувати для нащадків. Оп. Так, у мене за рахунок сумок велосипед трошки переважує. Оп. Так. Ну, не саме велике випробування. Пам'ятаю, ми з Наталією Ваниною в Сидорові річечку по стрьомному потічку теж переходили. О, включив Ігор археолога. Ігор, то пакет целофановий. Що? На це куповня кераміка буває. От, в принципі, вже купнячок є. Це два. Що є? Купона кераміка. О, на тобі. Що, йдемо прямо? Так, піднімаємося на станцію, ну, що його би занесли сюди. А вон вигляд на замок, з якого ми прямуємо. Ну ти мене хоч вбив, все одно печери не бачу. Так, це ми на території вже власне городища, правильно? Так. Це наше городище безпосередньо. І от потужніший просто вигляд на Жванецький замок. Я от з цього ракурсу бачу його вперше, і, чесно кажучи, я вражений давно знайомим мені замком. Так, що ж тут можуть чорні археологи шукати, як ти кажеш, тільки ямок? Ну, якщо на Трипілля металу немає, чи вони просто не в курсі? Ну от, наприклад, їхні знахідки. Це фольга. Ну, тобто вони настільки не освічені, я не думаю, що прям так все погано. В добу інтернету. Розкопчик. А чого він якоїсь такої форми? Це він обвалився? Це вже обсипані його краї, він був... Що тут самих цікавих знахідок? Форми. Самі цікаві знахідки — це, звісно, в нас укріплення. І це гончарні горни в кількості 6 штук, до яких ми зараз будемо підніматися поступово наверху над річкою Жванчі. А з предметів? З предметів величезна колекція кераміки, скульптурки трипільської. Зокрема, кераміка якраз є яскраво виразною і еталонною практично для Брензенської та Горденевської груп Трипілля С2. Дуже цікаво, я навіть після розмови з тобою погуглю, що це таке. Мені такі назви нічого не кажуть. Слухай, давай поки ліземо, поговоримо про ще таку штуку.
Ні, ти думаєш це? З побілкою зверху. Це що? Кусок стіни. А це не цегла? Ні. Точно? Точно, це кусок трипільського житла, причому стіночка. От ще кусок опаски. Ну, хорошо, от я би це не йшов, для мене це цегла. А як ти знаєш, що це трипільське? Плотність зовсім інша і поверхня зовсім інша. Плюс тут як помішки... скажуть мої підписники, щільність. Щільність. А не плотність. І домішки органіки йдуть. Мурахи ти маєш на увазі? Не мурахи, полова. Полова? Окей, де ти там полову бачиш? Там є вкраплення, воно під час згорання воно випалювалося. І є такі... Це Ігор черговий раз включає археолога. Гриби. Гнойовик. Ні, ну давай вже без грибів. Якщо його... Гриби ми шукали 3 відео назад. Його токсини єдине чим розчиняються спиртом. Слухай, ми беремо кусочок трипільської хатки чи нам її не треба? Можна взяти. Ну дивись, якщо треба, то бери. Мені суперова місцина. Я можу поспівчувати тим туристам, які їдуть з Кам'янця в Хотин і в Жвани заїжджають в кращому випадку на 10-15 хвилин зверху подивитися на річку. Теж гарно, але звідси все відкривається зовсім в іншому вигляді. Ігор, гриби це круто, нам би сьогодні додому вернутися. Я зараз тако, коротше, пистрійку так пробіг одним оком глянув і поїхали. Ти за чим дивишся? За грибами чи за... За грибами і за керамікою, два в одному. Одне око на то налаштоване, друге на то. Ось, кстати, знову ями чорні. Прикольне рівне плато. Ні. Це кар'єр. Видно, от, повинен бути. Яке розчарування. Ось там ми бачимо перед собою. Це зріз кар'єру, з якого добували камінь. Тобто такий гребінь повинен йти в нашу сторону, але це все повністю зняти разом з культурним шаром, відповідно трипільської культури, кар'єром, який розроблявся в радянський період. До нього спеціально було прорізано дорогу, за рахунок чого теж було сильно пошкоджено і саме. Це вже після того, як Городищі відкрили, чи до того? Одночасно з ним. Тобто там копали маємо... археологи, а тут копали... Діло в тому, що в радянський період достатньо часу маємо випадки, коли, незважаючи на пам'ятку, її руйнували. І, якщо не помиляюсь, здається, 1968 року Тамара Мовша пише про те, що розкопки носили рятівний характер. Ясно. Тобто скільки це паралельно з... Кар'єр розроблявся, Городище копалось. Прекрасно. На сьогоднішній день воно відповідно законсервоване, не використовується, але... Ну, тобто, за, там, де закінчується кар'єр, там Городище ще далеко є, і так, в принципі, якийсь... Мені цей кар'єр чимось нагадує Кудринці. Теж замок, не замок. Такі рили. І що тут цінного, що тут... А чий цей кар'єр був, не знаєш? Місцеве населення використовувало. То він офіційний чи? Ну, наскільки я розумію, що статус офіційного... Рештки стоянки місцевих аборигенів. Ну, не ображайся. Офіційного статусу кар'єр не мав. А, прекрасно. Тобто це ще й кар'єр такого колгоспного масштабу. Так. Офігеть. Який зносив поселення? Ну, можливо, це було в ті часи, коли це поселення не дуже комусь було цікаве. Скільки на цьому поселенні приблизно людей могло жити, як ти думаєш? Одночасно. В кращі часи. Невелика кількість. Враховуючи кількість розкопаних житов, це десь біля 20. Ну, житов? Так, житов. Я не думаю, що більше, ніж 500. Ну, тобто 500 людей. Це, думаю, це таке невеличке село, навіть по сучасних мірках, правильно? Угу. А по тих, ну, по тих, судячи з того, що в Кам'янці... Це невелика кількість. Для Трипілля це невелика кількість, враховуючи, що поселення гіганти, ну, більш раніше періоду могли досягати до 20 тисяч населення. Ну так слухай, от живе тут, ну 500 ти казав максимум, да? Ну так. І такі укріплення? О, краще було укріплення зробити, оборонятися, чим... Ні, я до того, що для того, щоб зробити укріплення, потрібна ж певна кількість людей, які б їх копали. Ну, вони ж не думають, що вони одноетапно робили, тобто які вони ж часом проходять. Так, да, такі майже велосипедні тропи.
місцеві, мабуть, в шоці. Два таких аксакала з лісоптатами. Тут у нас максимально вузька точка останця. Тут теж було закладено розкоп. Так, що таке останець? Оце, власне, залишки від вивітрення так, ось цього товтрового кряжу, який відповідно вимивався водами Жванчика. Так, слухай, чекай. Це? Відхекаюся. Це городище шириною 20 метрів? В даному випадку біля нас взагалі 7 метрів. Це такий плацкартний вагон трипільський. Якраз саме за рахунок цього це було зручне укріплення. Не потрібно було великі вали насипати довжелезні. Вони короткі могли бути. Ну і відповідно дещо з тої сторони вже більше. Ця ділянка вона залишалася укріпленою. Єдиний зручний шлях нападу був саме з того боку, з укріпленого. Тут бачимо по схилах достатньо важко підійти. Унікальність цієї знахідки не лише в тому, що це такий вузький мис, і тут великі укріплення, до яких ми ще дійдемо. Сама перша тема, про яку чують, коли говорять про тепільський жванець, це те, що тут внизу під нами знайшли 6, може їх і більше, правильно? Ну так, їх може бути більше. Справа в тому, що поселення не повністю досліджене до сьогодні навіть. 6 великих гончарних горнів, настільки великих, що одразу після їх знахідки говорять про те, що це фактично промисловий центр гончарства. Тобто це однозначно робили тут кераміку не для місцевого власного вжитку, а далеко, відносно далеко звідси, її десь імпортували. Чи експортували, так. Експортували правильніше. Вплоть до того, що навіть була мова про якийсь жванецький тип кераміки, який знаходили в городищах навколишніх теж, правильно? Так. Загалом в Трипілі виділяються групи, так звані всередині етапів. Це локальна територія, яка особлює собі якісь певні риси, яких немає на других територіях. Зокрема, наприклад, для жванецької групи, або ж більше на сьогоднішній день називається таки брензенська група, це початок етапу С2. Для неї характерне, наприклад, використання трикутників, зооморфні зображення, антропоморфні зображення. Для горденежської групи, наприклад, це січастий або грачастий орнамент, це шоломоподібні накривки. І, власне, тут було знайдено 6 горнів. На превеликий жаль, більша частина з них пошкоджена, оскільки вони, ну, бачимо, стрімчак, який сходить до річки Жванчик, вони внаслідок оповзання і розмивання, більша їх частина пошкоджена. Один з горнів, щоправда, гор номер 2, зберігся в чудовому стані, він музифікований був вивезений з території Жванця. Інші в нас законсервовані, це двоповерхова конструкція, достатньо великі, виділяється їх два типи, це підковоподібної і підквадратної форми. Обидва тут? Так, обидва типи горнів виділені Тамарою Григорівною Мовшою тут. Вони цікаві тим, що нижня частина або топкова камера, власне, яка проходила спалювання дров, вона була вдовбана в сланець вже просто, заглиблена в материкову. То, може, породу. Того вони так над схилом, щоб зручніше їх викопати в толщі і каменю? Загалом, в принципі, ця верхня ділянка, тут у нас дуже мале нашурування ґрунту зверху. А, тобто це ерозія досить так, велика і, можливо, туди більше берег був, так? Змивається. Слухай, достатньо. Слухай, я от мені, вибач, що знову перебив. От мені все-таки не вкладається. От тут промислового масштабу виробництво і таке маленьке селище, навіть по трипільських мірках. Тут, може, глини якесь родовище було? Ні, глину вони десь привозили вже за меж городища. Ну, то я взагалі не розумію логіки. Глини тут не було. 6 великих горнів, глини нема. Тут питання в самих укріпленнях. Тобто укріплення ключові? Так, ремісничий центр міг собі під захистом, власне, укріплень надійно функціонувати, власне, саме звідси цих 6 горнів. Що цікаво, також в 78-му році Тамарою Мовшою було досліджено величезне, навіть по мірках Трипілля, приміщення площею 115 квадратних метрів, де цілий ряд ремісничих центрів був. Зокрема, це робоче місце гончара, це підмащена глиною. Так. Нічого собі. Підмащена глиною долівка, яка трішки виступала над денною поверхнею. Поряд було знайдено скупчення мушель уніо, які перетовкалися і додавалися відповідно в кухонну кераміку, оскільки ми розрізняємо столову більш якісну, орнаментовану і кухонну кераміку. Власне, цих 6 горнів, які мали двоповерхову конструкцію, нижня топкова камера заглиблена в сланцеву породу, далі йшло перекриття з отворами.
В цьому перекритті також прямокутний отвір був для того, щоб була тяга полум'я. І, власне, вже другі яруси використовувалися для опалювання виробів. Ось цю перегородку решетчасту підтримували козли, які були або виліплені з глини, або прорубані в самій материковій породі. Власне, вони підтримували конструкцію, додатково підтримували за допомогою глиняних конусів також. Загалом розміри і кількість горнів, досліджу, знову ж таки повернемось до того, що їх може навіть бути і більше, оскільки площа Городища повністю ще не досліджена до сьогоднішнього дня, і останні дослідження тут проведені 1979 року, свідчить, і плюс наявність ремісничих приміщень, які використовувалися місниками, свідчить про потужний гончарний центр, який, власне, функціонував на теренах Жванецького Городища, яке укріплене було і за періоду Бронзенського, і за періоду Городенежського. Тобто, ну, десь мало не 500 років. Ще одне таке, що я не дуже розумію. 500 людей. Чоловік, жінок там було, ну, хай порівну приблизно, да? Тобто 200-250 людей. Їх було достатньо, щоб боронити ці вали? Чи вони короткі, ті вали, там стільки? Тут справа в тому, що ми маємо справу, ну, якщо брати для порівняння, наприклад, середньовічну фортифікацію, десь трішки нагадує купу Святої Трійці. Ага. Тобто максимально вузькі точки перекривають малий фронт оборони, тобто не потрібно багато людей для цього. Ми з вами кілька відео тому говорили про окопи, вони знаходяться в 4 кілометрах ось тут, дуже поруч. Це все дуже локально розташовуються, ці пам'ятки наші. Тобто вони надзвичайно вдало використали місцевий рельєф, це долини Жванчика, долина Кармелітанки і ось цей вузький клин. В вузькому місці вони його перекривали, мала лінія оборони, по-перше, менші затрати значно робочої сили, це невеличезне Городище прикрите на пільну його сторону. Тут достатньо, ну, в принципі, логіка мало. Тоді зрозуміла, і мало людей для оборони. Короткі потрібно. Вали, мало людей і можна захиститися. Ну, ну і враховуючи, що на той час логіка була така, що для чого штурмувати укріплення поселення? Ну, кочовиками доби бронзи, якщо є порядне укріплення, яке можна просто штурмувати. Де найближче укріплене поселення? Чи воно на той період всі були укріплені, чи тільки не всі, але от для цього от періоду вже якраз характерне для Трипілля. Якщо для Трипілля раніше етапу не характерні укріплення, тут ми маємо справу вже з характерними, і в них міняється топографія поселення. Якщо Б2, С1 етапи трипільської культури, вони там пологі місцини з гарними ґрунтами вибирають, то вже на пізньому етапі Трипілля вони вибирають якраз ось такі стрімчаки, гори, останці, напівмиси. З чим це пов'язано? Небезпека з боку прийшлих племен доби бронзи. А звідки прийшли? В першу чергу. Вони рухаються з двох сторін, з півночі і зі сходу. З півночі в нас рухається культура шнурової кераміки, культура кулястих амфор. Відповідно, якщо ми навіть беремо їхню географію поширення, на Поділлі мала кількість пам'яток, на Волині вже більше, на території Північної Польщі їх ще більше. Ага. Та ж саме має шнуровиками. І сходу також кочівники ще приходять до доби бронзи. Відповідно, вони фактично їх атакують з двох сторін. Це і на додачу інші фактори призводять до повного занепаду трипільської культури. Відповідно, частина їх асимілюється, частина покидає наші терени. Тому це фактично завершальний етап існування трипільської культури. І ці так їх і доконали, так? І все одно, а де найближче укріплене поселення? Ну, Кам'янець, 15 кілометрів Кам'янець, на північ. Кармелюкова гора. Це ще 15 кілометрів, ось 30. Так. Тобто вони десь приблизно на відстань? Ну, десь приблизно там відстань 15-20 кілометрів. Один перехід дневний. Ширина мису просто самі бачите. Ось там вал, рів, вал. Долина одна, долина друга. Ігор шукає. Що ти, Ігор, шукаєш? Це ерозія почви натуральна, так? Слухай, ці перепади висот мене напружують. Оце, це що, натуральний, ненатуральний рів, вал, люди викопали, що це? Оце. Ці вже перепади оці поляці, це або, власне, діяльність самих трипільців, або вже розкопки з 60-70-х років. Ти на таку глибину? Згідно протоколів, глибина була 1,20-2 метри. Ну, тут, може, і копали. Ми заїхали в черговий розкоп, який залишиться, це видно, прямокутної форми таке заглиблення. І, власне, поселення тягнулося до того моменту, коли
видно по краю, коли ось ця мисова ділянка просто виходить вже в поле. Розширюється сильно. Так. Саме ця напільна сторона і була прикрита укріпленням, а це якраз найбільш небезпечна. Порівняно з іншими, це єдиний шлях нападу ворога на місто. І тут, власне, основна лінія і оборони проходила. Шліфувальний камінь галючний. Ну і ось тут ми можемо бачити шурф чорних археологів. Власне, це оцей жванецький посуд? Ну тут важко сказати, судячи по тому, що на ньому не зберігся орнамент, але бачимо товчена мушля уніо і бачимо також використання шамоту. Тому ми можемо припускати, що це саме ось цей жванецький тип кераміки або ж брезенська група. Ось бачимо посудинка з провушиною, можливо, це амфороподібна посудина була. Невеличкий фрагмент кубочка. Нічого, ну, ось, власне, мушлі уніо, які використовувалися як добавка в кераміку. Щось крем'яне? Крем'яний якийсь відщеп. Ну, крем'янець візьми, якщо він не має цінності, є... теж я буду вогонь добувати. Є на ньому якась ретуш. Дохлінька, слабенька, шліфувальний камінь. Тут нас десь чорні археологи лупнули прямо швидше за все, що на житло. Судячи по кількості виходу кераміки, ну ось денце посудин теж шамотоване, бачимо, дуже велика кількість шамоту у нас. Тобто ми зараз стоїмо на місці житла, якому там 5 тисяч років. Умовно кажучи, так. Знаєте анекдот, що група досвідчених археологів під час розкопок знайшла групу менш досвідчених археологів? Це те, що з нами зараз сталося. Ігор, а ну ще раз розкажи. От, власне, чорними археологами була зроблена яма. І дуже цікава річ. Ну ось, власне, що ними було знайдено. Що ж, давньотрипільські консерви дало сигнал. Насправді це в нас яма, в яку закопали матеріал, який був не взятий з собою звідси, 1974 року розкопок. І про це нам чітко, дуже детально говорять маркування на кераміці. Ось ми можемо бачити, ось тут на вінці. Ось тут бачимо жванець, 1974, розкоп 3, квадрат, ну квадрат вже толком не видно, глибина 0,5-0,6 метра. Це все викид кераміки. Це допомога археологам майбутнього? Ну, тут фактично ось видно величезна кількість, якщо ось подивитися в зріз, навіть видно. Яма фактично повністю забита остеологічним матеріалом. А наскільки цінна ця кераміка? Частина з неї має інформаційну цінність на сьогодні, тобто це фрагменти вінниць посудин, в тому числі і кухонного посуду. Більша частина собою являє стінки, які є мало інформативними. Ого, бачимо, які костомахи такі. Це трипільські? Ну, вони не людські, а те, що... Ну, я розумію, але маю на увазі того періоду. Так, трипільські. Круто. Ти що, хочеш цю яму вибрати? Та я не знаю, може вона тут на 2 метри вглиб піде. А чому наші це хто? Самі... Самі археологи. Це те, що не було взято до колекції. Те, що визнане мало цінним, мало інформативним. Воно просто викидає. Так, от воно буває. Це у них просто археологічного пікніка не було. Мова про передові вали. Ігор каже, що оце приблизно ось вони. Ну, вони, звичайно, вже сильно побиті розкопками. Ось рів-вал, рів-вал і далі розкопи. І це вигляд на оту невеличку територію близько гектара, де, власне, було поселення 5 тисяч років тому. Це Ігор за 10 хвилин вручну. І тут запаси, ну, на кілька шкільних музеїв вистачить точно. Скидай назад, на що воно нам. Тим більше, що цінності, сам кажеш, особливої в ньому немає.
Тобто, давай такий короткий підсумок, щоб він якось нам так запам'ятався. Це невеличке, людей на 500 тисяч максимум, так, поселення гончарів, які тут мешкали приблизно 5 тисяч років тому. Все правильно я зрозумів? Так. І воли, і рови, які були ось тут, і ось туди далі захищали їхні поселення. Між першою і другою лінією волів були цілі ряди великих горнів, які випалювали кераміку і продавали її далеко від цього місця. А де? Що, збираємося на Кам'янець, готуємося до Великодня, який завтра. Якщо вам було цікаво про археологію, про Трипілля в такому форматі імпровізованої археологічної розвідки, то лайкайте, пишіть коменти. Я думаю, що ми з Ігорем Олександровичем ще покатаємося якось, правда? Тим більше, що, ну, як в тому анекдоті, ехо нецензурно відповідає, коли дивишся навкруги. Все, наразі.